У роботі бюджетної комісії взяли участь заступники міського голови і секретар міської ради Віктор Федоренко. Голова комісії Антон Кривко перед початком засідання звернувся до колег з проханням відповідально ставитися до роботи, тому що питань до розгляду багато і усі потребують виваженого рішення. Першим розглянули звернення депутата ЦПДУ, якому він просить збільшити розмір стипендії міського голови, який отримують творчо обдаровані діти Сміли. За пропозицією Сергія ЦПДУ, сума стипендії має збільшитись удвічі, тобто до 500 гривень. Потім депутати заслухали звіт начальника міського фінуправління Галини Сватко про виконання бюджету за минулий рік. До вашої уваги кілька основних показників. 42 мільйона 360,7 тисяч гривень – це власних надходжень, при уточному плані 139 мільйонів 309 тисяч. Тобто ми виконали доходну частину по власних надходженнях на 102,2%. Додатково доход міського бюджету надійшло 3 мільйона 51,7 тисяч гривень. Крім того, за 2016 рік ми отримали субвенцію як з державного, так і з обласних бюджетів в сумі 305 мільйонів 741,1 тисячі гривень та стабілізаційну дотацію в сумі 3 мільйона 291,3 тисячі гривень. Середньомісячні надходження за 2016 рік у нас становили 11 мільйонів 863,4 тисячі гривень, що на 4 мільйона 311,5 тисячі гривень більше, ніж у 2015 році. Із запланованих джерел надходження у нас по всіх надходженнях ми виконали на 100 і більше відсотків. Найбільшу питому вагу в доходній частині міського бюджету по власних надходженнях становиться податок з доходів фізичних осіб, виконання якого становить 102,6%. Місцеві податки нас становлять 28%, і ми виконали по місцевих податках план на 101,4%. Потім депутат розглянув зміни до бюджету цьогорічного. За пропозицією фінуправління затвердили розподіл коштів вільну залишку з минулорічних надходжень. Наступним питанням порядку денного було регулювання податків та зборів, на суми яких впливає міська рада, відповідно до норм чинного законодавства. Твердять, що депутати доклали усіх зусиль, аби податкове навантаження на виробничників та підприємців залишилося на рівні минулого року. Також депутати розглянули програми по реконструкції вуличного освітлення, поводження з тваринами безхатченками та програму ремонту міських автошляхів. Також заслухали на комісії план розвитку комунальних підприємств МІФК та комунальник на 17 рік. Усі проекти рішень буде винесено на планове засідання сесії міської ради для остаточного затвердження. Максим Дубінський, Олег Салтиков, спеціально для агенції «Теленовини».